поліцейський із творчою натурою. Олексій Шаров – патрульний Дніпра, який знайшов себе у малюванні. Він почав малювати ще на першому курсі університету. Каже, він жодного дня не ходив до художньої школи. Просто одного дня взяв олівець і почав творити. Досвіду та навичок не було, тож вчився на власних помилках. Я почав, вникати в це все. Разбираться, что к чему, почему здесь именно темно, например, темнее или светлее, вот так вот. И понимать картинку в объеме. То есть. И уже как-то сейчас у меня такое вот впечатление вкладывается, когда, например, я хочу что-то нарисовать, ну, воображение. Я уже вижу конечный результат, как оно все это в мелких деталях, и пытаюсь... Він малює олівцями, пензликами, фломастерами і всім, що потрапить під руку. В колекції Олексія кілька десятків пейзажів і настінних картин. Але найбільше, говорить художник-поліцейський, він полюбляє малювати портрети. Я спочатку рисую очертаннями, легкими лініями там, карандаша. Це, в общем, контури і основні елементи. Там. Починаю как бы, завжди з глаз, після нос і рот. Губы такой вот, ну и вообще, в общем, пропорции лица, смотрю, чтобы они были как бы более-менее похожи. Далее я делаю фон общий. Цікавість людей до його творчості та захоплюючі відгуки надихають Олексія малювати далі. Неодноразово з-під його пензля виходили і портрети відомих українців та закордонних особистостей. А хобі, говорить патрульний, заспокоює його після важкої поліцейської зміни. Наверное, це більше допомагає відвлечься как-то і провести свободне время. Какой-то особой такой цели, щоб доказати кому-то что-то или показати. Ні, мені просто подобається, розвиваюся в цьому напрямку далі. А ось ця дівчина в погонах – майстриня з вишивки бісером. За допомогою голки, нитки та бісера Людмила вже 6 років створює ікони. В її колекції понад 20 вишитих образів православних святих. Перші були іменні. Вона їх присвятила своїм дітям. Вони йшли у мене як обереги для своїх діток. Я вишивала їх з молитвою, як мама. Желаю все найкраще. Все, що можна мати пожелати своєму ребенку, я це все передала в ікону. З вишивкою вона може провести всю ніч, розповідає наша героїня. Так відпочиваєш і тілом, і душею. Попри складну професію та домашні клопоти, час для хендмейду знаходить завжди. Для того, щоб вишити образ, потрібно, в першу чергу, час для мене. А также нужно терпение, выдержка и огромное желание, огромная любовь к тому, что ты делаешь, потому что если ты будешь делать это не от души, не с любовью, я считаю, что это не принесет никакого результата. Також від душі вона дарує свої твори рідним і друзям. Даря ікони, я желаю, щоб у чоловіка все було добре, щоб його захищав цей образ. Щодня вони бережуть наш спокій та порядок у громаді. А повертаючись додому, знімають уніформу, беруть у руки пензля та голку і поринають у світ прекрасного. Там вони відпочивають від служби і надихаються на нові шедеври. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».